Героїв Маріуполя замість Гагаріна, Симона Петлюри замість Купріна, з Толстого на князя Святослава Хороброго. Такі вулиці та провулки можуть з'явитись на карті Хмельницького. Перейменування цих вулиць та понад 40 інших підтримує хмельницький блогер Андрій Попик. Та каже, процеси декомунізації та дерусифікації, які розпочали після 2014 року, потрібно було завершити ще кілька років тому. Залишався ще дуже-дуже великий пласт вулиць, які не чіпали з якихось причин для того, щоб, ну скажімо, на мою думку, не псувати відносини з електоратом, який ніби сентиментально ставиться до цих вулиць, але я вважаю, що в теперішній ситуації це є неприпустимо. Позбутись усього російського у назвах вулиць обласного центру пропонує і хмельницька фрілансерка Світлана Русіна. Жінка переконана, вулиці, названі на честь Пушкіна, Купріна, Лермонтова, які ще є у місті, це клеймо російського світу у Хмельницькому. Все, що є ознакою так званого руського міра, від нього хочеться позбутися. Зараз Україна виковує, створює свою історію, і тому зараз на часі перейменовувати вулиці на імена тих людей, які для України виборюють цю от незалежність. До 20 століття 35 вулиць тодішнього Проскурова не мали постійних офіційних назв, розповідає автор видання «Вулиці міста Хмельницького» Сергій Ясюнін. Траплялися випадки, коли одна вулиця мала кілька найменувань. Сталі назви почали формуватись у 1907 році. З приходом радянської влади усі вулиці перейменували. Політика радянська, вона, звичайно, була спрямована на те, щоб вже воспівати інших, скажімо так, діячів, давати інші назви. І тому в 20-30-х роках з'явилися вже назви суто прорадянські. Після прийняття незалежності України у 1991 році частину назв хмельницьких вулиць повернули, інші почали перейменовувати, розповідає Сергій Ясюнін. Цей процес затягнувся. Декомунізація почалася лише, ми знаємо, 2014-2015 рік, вже така друга хвиля повернення до дійсно таких назв, які притаманні нашому місту, нашій країні. Процес перейменування вулиць у Хмельницькому продовжився після прийняття закону про декомунізацію. У 2016 році в обласному центрі нові назви отримали 48 вулиць, каже заступник міського голови Михайло Кривак. Наразі планують перейменувати ще 45 вулиць та провулків. Щоб завершити процес дерусифікації, деколонізації нашого міста, щоб позбавити наше місто будь-яких згадок про колоніальне імперське минуле. Мешканці багатоквартирних будинків витрачати кошти на перереєстрацію адреси проживання не будуть, каже Михайло Кривак. Адже така процедура не потрібна. З міського ж бюджету витратять 50 тисяч гривень на заміну старих табличок із назвами вулиць на нові. Заміну цих табличок здійснює управління житлово-комунального господарства. Якщо ж табличка знаходиться на приватному будинку, то це єдина витрата, яку понесе власник приватного будинку, і замінивши цю табличку на нову. Остаточно затвердити перейменування вулиць у Хмельницькому мають на пленарному засіданні сесії міської ради. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.